Пане Андрію, як ви оціновуєте вплив санкцій? Поки що як воно йде, на вашу думку? Я можу сказати, що на сьогоднішній день на 70% пропозиції групи нашої з Макфолом вже виконані. Тобто ці санкції, які ми пропонували, я думаю, що ми видаємо, ну, десь на сьогоднішній день ми вже 5 документів видали з різних санкцій, наші рекомендації. 70% вже втілені в життя. Якщо говорити про ефективність, ну, саме тому ми створили цю групу, тому що коли ми побачили перші санкції, які з'явилися вже в перші дні цієї війни, то ми побачили, що деякі санкції, вони дуже гарно виглядають, дуже мають гарні назви, але, на жаль, вони практично не працюють. Наприклад, коли почали вводити санкції проти найвищих посадових осіб Російської Федерації. Але коли ми провели моніторинг, то ми виявилося, що, ну, по-перше, ці люди вже до цього були санкціоновані, і впливу практично ніякого це не мало. Тому що всі ці люди, які приймали рішення про вторгнення до України, і які всі ці 8 років підтримували агресію російську проти України, вони сьогодні і так були готові до того, що вони нікуди не їздять, вони не мають бізнес-інтересів за кордоном, за межами Росії. І тому перший крок – це було виявлення дійсно тих людей і тих фізичних осіб, юридичних осіб, які дійсно сьогодні впливають на російську політику, на російську економіку, але які сьогодні мають дуже широкі інтереси за кордоном. Після цього ми долучали вже багато санкцій, про які сказав Майкл, це експортний контроль і обмеження в різних інших сферах. Але я хотів би сказати про те і підвести під дуже важливе питання, яке сьогодні стоїть перед нами і над яким ми дуже потужно працюємо. І я вважаю, що сьогодні це так звана срібна куля для російської військової машини. Це визнання Росії країною-спонсором тероризму. І сьогодні, я думаю, що наступний документ, який ми плануємо видати дуже скоро, він буде стосуватися саме цього питання. І я вважаю, що визнання Росії країною-спонсором тероризму, в першу чергу, такими країнами, як Сполучені Штати, як країни G7, це буде дуже-дуже потужним кроком. Що ви думаєте про пропозицію за обмеження цін закупівельних? А друге, як ми можемо зупинити ось таке ремствування з боку європейців? Тому що такі негаразди зменшують підтримку. Є голоси, що звучать з Італії, ми бачимо ознаки того, що вони не хочуть поступатися своїм комфортом. Політичні кола відбувають цю незгоду і цю зваду. Як ви вважаєте, що можна з цього приводу запропонувати чи зробити? Як цьому зарадити? Питання. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що не все так песимістично, як багато хто говорить. І можу вам сказати, що сьогодні і наша дипломатія, і команда Офісу Президента веде постійні консультації з нашими європейськими партнерами, в тому числі з італійськими. І тому не все так виглядає в сірих тонах. І сьогодні наші італійські партнери, і ми знаємо, що напередодні парламентських виборів в Італії і формування нового уряду, але все ж таки ми віримо в те, що новий італійський уряд, він продовжить курс прем'єр-міністра Драгі, який він проводив останнім часом і зіграв дуже велику роль
в першу чергу в тому, що Україна отримала кандидатський статус, і в тому числі в потужній санкційній політиці. Безумовно, нашим європейським партнерам непросто, ми це відчуваємо. Але я хочу вам сказати, що дуже оптимістично виглядає плани наших європейських партнерів. Все ж таки поступово, але це достатньо чіткі вже терміни щодо відмови від російських енергоносіїв. І такі цілі є, і вони дійсно мають сьогодні і конкретні плани. Що стосується прайскепів, так званих, які прийняла Європейська комісія, я вважаю, що це дуже потужний крок. Я думаю, що його треба як можна скоріше втілювати в життя. І взагалі ми знаємо, що сьогодні основний дохід і основне фінансування військової машини, воно відбувається саме за рахунок експорту енергоносіїв. Але, безумовно, сьогодні і наша група працює не тільки над напрацюваннями рекомендацій, але ми сьогодні розпочали таку роботу, як спілкування з парламентами країн, до яких ми звертаємось, до яких ми пропонуємо застосування тих чи інших санкцій до Російської Федерації, для того, щоб більш чітко розуміти, в якій ситуації знаходиться та чи інша країна, і в першу чергу це стосується саме європейських країн, для того, щоб ці санкції сьогодні вже напередодні 8-го пакету санкцій, про які ми сьогодні говоримо, це дійсно вже мають бути санкції, які спрацьовують дуже швидко і які виписані таким чином, щоб вони працювали вже так, знаєте, на 100%. Тому, безумовно, ми це підтримуємо. Але я хочу сказати, що поки триває ця війна, поки вбивають українців кожного дня, санкції точно недостатньо. І точно над ними треба працювати кожного дня, нарощувати їх. Тому що Росія повинна з кожного дня відчувати ще більше того, що ця війна буде їй коштувати дуже-дуже дорого. Всім росіянам. Я підкреслюю, це дуже важливо, тому що коли ми говоримо тільки про там верхівку, це безумовно, це треба теж робити, але сьогодні ми ж бачимо, що відбувається, яка сьогодні є підтримка, в тому числі у російського населення цієї війни, який живе абсолютно зомбірований тим, що бачить по російському телебаченню. І сьогодні треба, щоб як можна більше громадян Росії відчували це. Чому один із планів і те, про що останнім часом ми говоримо, говорить і президент Зеленський, це про візовий бан. Тому що я вам приведу такий приклад. В нас є дуже багато підтверджень, що коли відбувалися всі жахливі події на Київщині, в Ірпіні, в Бучі, то є перехвати, переписки російських солдат, як вони спілкуються зі своїми родинами. І як, це шокуюче звучить, як їх дружини, вони не зупиняють їх, а навпаки, дають рекомендації, підборюють ще більше вбивати, гвалтувати, забирати речі українців з їх домівок. І що звучить дуже так теж шокуючи, що під час, коли це відбувалося, багато з цих дружин, дівчат і так далі перебували на території або Європейського Союзу, або Сполучених Штатів. А тепер уявіть собі, ці люди мають дітей. І що буде відбуватися з цими дітьми, в яких і батько, і мати абсолютно відкрито закликають вбивати цивільних, закликають вбивати дітей. Ну, я думаю, що ніхто сьогодні не хоче, щоб за 15 років ці діти опинилися в коледжах, університетах різних країн
І потім там ставалися жахливі події, які ми, на жаль, дуже часто останнім часом чуємо, що хтось відкрив пальбу там і так далі, і так далі. Тому сьогодні ми вважаємо, що це не просто, тому що є голоси, є люди, які говорять, ні, це треба так дуже окремо, це туризм, це люди, які приїжджають, їх треба підтримати. Знаєте, я вам скажу так, люди, які не підтримують сьогодні російський режим, вони звертаються, відмовляються від російського громадянства. Є багато інституцій, які сьогодні можна запросити і в Сполучених Штатах, і в Великобританії, і в Європі. Коли людина зробила свій вибір, зайняла якусь позицію. Тому що, ну давайте будемо чесними, сьогодні всі росіяни мають відношення до того, що відбувається в Україні. Є тільки одні, на руках яких кров українців, а є інші, які мовчали або продовжують про це мовчати, таким чином підтримуючи цю війну. Ми знаємо, що багато країн розглядають питання прийняття спеціальних законів, які би давали можливість використовувати заморожені активи російських, в першу чергу, олігархів або бізнесменів на користь України. Тому я думаю, що сьогодні, якщо є таке бажання допомагати або щось якось допомогти Україні, то в них є абсолютно більш простий шлях. Вони можуть звертатися до урядів тих країн, де в них заморожені активи, і зробити так, щоб з власної волі передати це і не завлякати на будь-які судові тяжби, які, ми розуміємо, можуть тривати роками. Я думаю, що такі інструменти існують. Але, ви знаєте, неможливо сьогодні, коли ми звертаємось до наших партнерів про нарощування санкцій, це буде виглядати несправедливо і неправильно з нашого боку, коли ми будемо сьогодні говорити про якесь послаблення. Ми що, бачимо послаблення на фронті? Ми що, бачимо, що перестали вбивати українців? Або хтось з власної волі, без успіху наших воїнів, звільняє наші території? Я думаю, що ми цього не бачимо.